І ще давайте розглянемо за табличками написання букв У та Ю в словах іншомовного походження. Буква У пишеться у словах, запозичених із французької мови. Після чи Ч. -ш». Наприклад, парашут журі, брошура. Ще одне правило в інших запозиченнях на початку слова та після приголосного залежно від вимови. Наприклад. Парфуми. Парфумерія. Футшток, фунт. Фундатор. Узуальний узурпатор ультиматум руж'є булонь. гемінгуей. Буква Ю. Відповідно до вимови пишеться. На початку слова, наприклад, ювілей, юрист, юстиція і так далі. Після префіксів, так, найчастіше, звісно, які закінчуються твердим приголосним або голосною, ад'ютант, кон'юнктура де юре, і усередині слова після приголосних, якщо приголосний, звісно, м'який або пом'якшений: дюна, нюанс, тюль, фюзеляш, мюллер, юго, ньютон. І ще хочу зазначити, що відмінювання іншомовних слів ви можете пригадати, розглянувши таблички, що є у конспекті до даного відео. А на сьогодні все. Але на наступному тижні ми все ще продовжуємо вивчати такий розділ мовознавства, як орфографія. Чекаю на нові зустрічі з вами. На все добре!